刚才的画面是位于俄乌冲突战场的画面，但本期乌小队联合坦克一举完成了阵地任务的争夺。那么接下来我们一同看下究竟如何吧。Давайте рух, рух! Двигаемся дальше. 很快，后方指挥人员协同无人机进行投弹，完成了首次命中。而另一边，一名乌军队员在战壕中进攻的过程中遭到了炮击，导致腿部受伤。好在很快，一众队员找到受伤的乌队员进行了救治。Цепляй его и тяните на точку. Мы вам будем помогать. 片刻后，误伤员成功被带入阵地。接着，我们将视角再次拉回前方一线战场。眼前这名乌军听到机枪声后，经过沟通告知后方总部附近100米处有机枪手，使其乌队员无法继续推进，于是总部为其展开了援助。在解决掉机枪手后，乌军众队员再次展开了推进。通过后方总部人员得知，打算派出坦克进行支援围攻俄军任务。而现在的画面很明显，坦克已经进入战场。画面一转，又一名乌军队员受伤，不过好在伤势较轻，在包扎的过程中再度遭到袭击。袭击了。对此，现在想必大家应该就看明白了为什么乌军派出了坦克，说明本次俄军进攻还是比较猛的。但即便如此，乌军在本场战役中还是取得了胜利。我们继续往下。підери передають, що готовяться к бою. Пацани или двигаються быстро, или їх подловить какой-нибудь стрелок и, блядь, всем будет пизда. Им надо занять сейчас, получается, по маленькой посадке туда на 9 часов и смотреть на 12 и на 2 часа. Блядь, нам надо ломитися туда. Хули підери втягуються, похуй. Зараз не буде арти. Братуха, там сейчас нема арти, в нас є можливість. 再度经过沟通，部队携带队员拿起步枪，走向了阵地前线。ох ты, нихуя себе. Давай, братан, давай, давай, давай. 在正经阵地期间，多次被俄军迫击炮进攻，不过经过很快的移动，安然无恙进入了壕沟内。来到战壕内部，乌小队众人各司其职，忙着手中的事情，装填弹夹，组装弹药，片刻不停地做着本次战前的最后准备。давай, братан, є пека чи є трошки лен? Федя, услышал? Друже, друже, и узнай мне, где Месси, где Месси? Братан, Месси зі мною, зі мною. В районе Т-образки старайтесь не накапливаться, потому что они постоянно тоже целят Т-образки. По возможности надо получить частоты пидорской радиейки, которую мы захватили. Где там главное направление? Все, давай там, укрепляйся, БК, пулеметы, все, в бой, в бой. Братан, братан, не, только не спеши, не спеши, не спеши. 另一侧后方总部也在使用无人机不断进行观察，而无人机的热成像仪一打开，
真的就好比开挂一般，所有情况看得一清二楚。Ти, друже, право, гранати є? Нема. В тебе є? Одна? Єбать, ну стараємося на характері взяти. Я піздую лівий фланг, мені удобно буде перед вами, якщо перекрити. Парні, парні, говорю з позиції Ястріб, на прийом. Ми перша рота. Єбать, це канає, нахуй, дай я це сніму, бля. Є, ведуться? Передай, передай, зі сторони Ястріба, двоє наших, один трьохсотий. Не стріляйте. Братан, дійствуй. 他们为俄军传递完虚假信号后，在不远处支好了机枪，所以接下来啊就要看到正式总攻了。Братан, вони отам справа. Кричи по-русски, кричи по-русски. Свои! Вижу одного, брат. Поле уёбые. Поле уёбые. 此刻后方总部通过无人机发现了敌人，并且不断指挥人员发出攻击，并且多方位视角敌人多数遭到打击。Ой, смачно, хлопці, дуже смачно. Да, FPV прилетело, сейчас ёбается остаток петухов с 33 выбегает в 32. Думаю, 300 на суть переправу. Скільки ретрик буде в повітрі? Зорієнтуйте. Все, я сиплю в Z80, Z92. Плюс-плюс. Там从无人机视角还看到刚才有撤退的俄军士兵，抬着一名伤员正打算离开阵地，但很快就被乌军无人机发现，并且展开了进一步的攻击。就这样，乌军本次在坦克以及无人机的掩护下，完成了本次的战斗，并且以极佳的战绩拿下胜利。А Месі в жопу ранений опять, і я, сука. Месі, як ти передряга? У мене пару секунд на гопрос.